Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко. Добрий, разом з вами опановую користування, керування, технічне обслуговування М113. І мали ми її транспортувати, тягати, бо вона не їздила своїм ходом, так би мовити, була не ходяча. І щоб від'єднати автоматичну трансмісію від двигуна для буксирування, оцей руків'я, оце рухається вперед-взад, тут дві застібки, так? Ближня – це повноцінне робоче положення, дальня від кріплення, ну, ближня до кінця, це, ну, буксирувальний варіант. От, вона у нас відстібається і рухається вперед-взад. От, ну, зараз вона не доходить, можливо, треба більше зусиль, я не можу з упевненістю сказати. Я сам власноруч цього не робив ніколи. Але козаки, що це робили, кажуть, що якщо воно не заходить, от я зараз не можу увімкнути, якщо не заходить, каже, треба трохи крутонути стартером і тоді пробувати. Ну, щоб там якісь там зубчики якоїсь шестерні потрапили куди слід. Все. Тобто, ось це режим буксирування. А от той зубчик ближче до болта, це режим, ну, нормальної роботи. Все, застібнулася, ми її тягаємо. Що характерно, під час буксирування керування машиною зберігається, тобто вона повертає і гальмує. Я приємно здивований таким, скажімо так, алгоритмом роботи. Так, бо, ну, на мою скромну думку, відкинули трансмісію, то мали би і не повертати. Але ні, вона повертає і гальмує. Це, безумовно, великий плюс. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.